Відтепер поїхати з неповнолітньою дитиною за кордон стало ще простіше. Якщо раніше для цього потрібна була згода батьків, в тому випадку, якщо останні розлучені, то тепер її не потрібно. Але лише в тому разі, якщо один із членів подружжя не сплачує аліменти. Адже з 29 серпня почав діяти другий пакет законів Міністерства юстиції України «Чужих дітей не буває», завдяки якому до недобросовісних батьків застосовуватимуться ще суворіші санкції, кажуть в юстиції. Якщо мама має намір виїхати з дитиною за кордон до місяця, їй не треба зараз брати дозвіл від батька, якщо він не належно виконує свої обов'язки. Він повідомляється, батько такий, який не виконує свої обов'язки рекомендованим листом. Повідомляється, що у мами є намір вивезти дитину за кордон до місяця. І або навіть більше, якщо не платить батько аліментом, навіть якщо місяць не можна виїхати більше ніж на місяць. Повідомляє батько, що маєш намір поїхати за кордон, на який строк, в яке місце, рекомендованим листом повідомили. Далі виїжджаєте на кордоні, пред'являєте тільки документ, який підтверджує, що дитина проживає з вами, це, як правило, рішення суду. І якщо батько не платив аліменти, довідочку з органу державної виконавчої служби про несплату аліментів протягом 4 місяців. Крім того, збільшилася і сума штрафних санкцій до батьків, що не сплачують дітям аліменти більше року. Тепер за небажання піклуватися про своїх же нащадків вони платитимуть чималі кошти. На першому місці ставляться це штрафні санкції, накладаються на на боржника, який не платить своїй дитині на період більше ніж 1 рік, накладається штрафні санкції 20% на суму. Якщо не платить більше ніж 2 роки, 30% на суму. Якщо боржник не платить більше ніж 3 роки, на суму накладається штраф 50%. Якщо ж батько чи мати ухиляється від виконання суспільно корисних робіт, вони нестимуть уже кримінальну відповідальність. Сівши в тюрму, це знову ж таки не позбавляє його обов'язку сплатити борг своїй дитині. Він там в тюрмі буде працювати і дуже великий процент цієї суми буде відрахований на рахунок дитини на її утримання другого з батьків. Загалом, завдяки активній та цілеспрямованій роботі юстиції, працівникам вдалося стягнути 55 мільйонів гривень аліментів на користь майже 17 тисяч дітей Рівненської області. Втім, на розгляді у юстиції зараз перебуває більше ніж 14 тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів. Сукупний розмір заборгованості, який перевищує 4 місяці, тобто заборгованість 4 місяці, у нас на сьогоднішній день становить 5723 виконавчих документів. Тобто це та кількість боржників, які з 29 серпня вже обмежені у певних правах, тобто обмежені праві виїзду за межі України, обмежені у праві керування, обмежені у праві полювання, обмежені у праві користування зброєю. Рейди до злісних неплатників аліментів, кажуть в юстиції, допомогли в більшості випадків отримати дітям усю суму коштів, яка не сплачувалася роками. Тож така робота не припинятиметься і надалі, запевняють там. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій.